Це справжня історія смаку, що єднає Україну із заходу до сходу. Це наш уже. Це вже український? Я, Євген Клопотенко, об'їхав країну, щоб віднайти секретний інгредієнт нашого борщу. Я просто люблю віскі. А я люблю борщ. І я знайшов унікальних людей і їхні цінності. Для мене борщ ось це якраз пристрасть. Мама, земля. Без цього нема продовження життя. Услышать «я рядом». Свобода – это борщ. Я їду в найромантичніше місто України і ніби поринаю у спогади з дитинства. 20 років тому я так само поїздом їхав до Львова і вперше поцілував дівчину. Я люблю приїжджати сюди, слухати джаз і їсти шоколад. А ще у Львові можна випити філіжанку не тільки кави, а й борщу. Львів вміє дивувати. І сьогодні я буду їсти вишуканий борщ. А пригощатиме мене головний кухар модного львівського ресторану Юрій Кошик. Юра, привіт. Привіт, Жень. Який будемо сьогодні борщ готувати? Сьогодні будемо готувати борщ як на високій кухні. Унікальний, який не повторюється жодного з днів. І такий, як в тебе і в мене настрій сьогодні. А який в тебе настрій? В мене чудесний. Ну і а в твій? мене, давай тоді будемо готувати. Давай. Супер. Отож, борщ. В чому його особливість? Розкажи. Тому що це, можна сказати, мій домашній сімейний рецепт борща, бо я сам зі Львова, корінний галичанин. Юрій працює шефом 5 років. Його історія трохи схожа на мою. Він не відразу став кухарем. Спочатку був вчителем художнього розпису на нігтях, працював на будівництві, вишивав на швейній машинці. До того я займався всім, але не кухнею. А чим? Я грав у регбі, У регбі? та Тобто ти можеш так робити, так? У мене. можу і не так зробити. А кухню я з дитинства полюбляв кухню. Я як був маленький, завжди мріяв про якийсь свій власний ресторан, бо мене надихнув серіал «Авантюрист», де він в кожній серії перевтілювався в іншу професію. І в одній серії він був шеф-кухарем ресторану. І вона мене в ті там 6 років так вразила, що я закохався в цю професію і все життя мріяв про ресторан. Де був той момент, коли ти сказав, все, я точно буду кухарем? Один з моїх друзів, який вже на той момент працював в нашій компанії, сказав: Юра, ти так готуєш, ходи до нас готувати. І пішов працювати на саму звичайну кухню з самого низу. І працював там звичайним лінійним кухарем цілий сезон. Потім потрапив в один з кращих ресторанів Львова. Тут немає меню і офіціантів. З клієнтами спілкується кухар і, вже враховуючи бажання гостя, готує страву на свій розсуд. Мені сподобалося, я від цього отримував кайф. Такий собі гастрономічний, коли ти бачиш людей, які їдять, і в них там усмішки на обличчі. Це лише ми зрозуміємо. Так. В родині Юрія борщ – це сімейна реліквія. Його рецепт передається з покоління в покоління, але кожен наступний власник додає щось від себе. Бульйони з яловичих кісток і білих грибів вже готуються на плиті, а ми нарізаємо овочі для засмажки і натираємо запечений буряк. Далі ми ще наріжемо запечену капусту. Що це за така техніка? Цю техніку використовують до сих пір в Аргентині і в нас в Карпатах. Насправді це якісь, на мене, два суміжні народи. Це капустину, яку запікають в самому вугіллі перегорівшого вогнища. Ми всередину, щоб вона була сочнішою, замість качана наливаємо або розтопленого смальцю з травами, з розмарином, з часником, або рослинної олії, щоб можна було їсти тим, хто Як не нарізати вживає його? м'ясо. Дрібно нашинкувати, як в борщ. Ти знаєш, я не знаю, як борщ, тому що у кожного є свій рецепт, і я тоді просто так нарізаю, добре? Я наріжу квашеного буряка, щоб ми могли зразу його. До речі, стосовно квашеного буряка. Це гичка від осіннього буряка, яку я зібрав в себе вдома. Я подумав, якщо десь там далеко на тому краю світу роблять кімчі кінської капусти, то чого не зробити своє кімчі з того продукту, який є в нас тут. Юрій заквасив гичку з буряка з часником та імбиром. Успіх класного борщу, в ньому завжди має бути якийсь кислий складник. Від чого і пішов, по суті, борщ. Борщ пішов від назви рослини, яку всі знають як отруйну, борщовик. Ага. І навесні люди збирали молоді пагони борщовика, його заквашували. Коли варили суп, додавали її в суп, закислювали. Квашена гичка буряка – це секретний інгредієнт від Юрія. Його діти вже отримують рецепт борщу з українським кімчі.
Можемо почати варити борщ вже Давай. на плиті, коли вже все нарізали. Тут будемо робити зажарку на борщ, цибулі, моркви, і в кінці, в самому кінці додамо буряк, щоб він не втратив колір. От, щоб він чуть-чуть піджарився, став таким упругеньким, як вялений швидше, аніж варений і печений. Я тобі дам Давай, трішки. вершкового масла. Поки я обсмажую овочі, Юра змішує яловичий і грибний бульйони. У вас часто замовляють борщ? Готуємо, але можна сказати, не традиційний, а підбираємо його під гость. Наприклад, там на Галичині ніхто ніколи не клав болгарський перець в борщ, але в центральній Так, Україні його постійно. кладуть. Якщо в Так. нас гість з центральної України і просить, а можна мені борщ, але з болгарським перцем, ми кажемо окей. А можна мені пісний борщ, ми його модифікуємо. Кожен борщ, по суті, створюємо такий, яким хоче бачити його гість. Отож, ми робимо засмажку, правильно це? Так. З томатною пастою і з буряком. З буряком печеним, кімчі потім. Кімчі вже додамо в самому кінці, коли борщ буде повністю готовим. Додаємо квасолю і печену капусту. 5 хвилин і можемо подавати на стіл. А поки ми готували, на запах Юриного борщу прийшов один із засновників ресторану Андрій Худо розказати про свою любов до борщу. У нас стоїть вода, стоїть віскі. Так. А навіщо? Я просто люблю віскі. Ага, а я люблю борщ. І люблю борщ, так. Якщо це об'єднати, може це вийде нова любов. Давай спробуємо. Давай. Як це треба отак робити? Я не знаю, як це треба робити, ми ж зараз з вами експериментуємо. Окей. Воу. Він став зовсім інший. Так. І цей такий аромат, бач, мене ж потекло по бороді. Копчений. Так, тільки де- його да? додав. Він так розкриває борщ. Слухай, але зато який сьогодні хороший день буде після такого борщу. Я думаю, що буде ідеальний день. Найкращий львівський борщ. А як ти вважаєш, ти б, якби був один, ти зміг би відкрити такий ресторан? А для чого бути одному, якщо можна бути разом? В борщі? Тут всі інгредієнти вони поєднуються в одному і стоїть тут ідеальний такий гарний смак. Стоподів дуже гарне порівняння. Це тоді виходить, знаєш, як в бізнесі борщ, от наваристий з різними компонентами, він тоді найсмачніший. Так. Сьогодні був борщ, від якого стає тепло на душі. Яловича грибний бульйон розтікається по тілу і хочеться його їсти ще і ще. Я думав, мене важко вразити, але Львову це вдалося знов.